Це історія про Устину, сироту та кріпачку. Її ставлять служити коло молодої панночки, що повернулась з інституту шляхетних дівчат. Панночка – аб'юзерка та маніпуляторка. Вона перетворює життя Устини та всіх оточуючих на пекло, спричиняючи психологічне та фізичне насилля. Ледь не задушила Устину. Якось панночка підняла руку на стару служницю, бо та пригостила мужицьких дітей яблуками з панського саду. На захист старої стали Устина та її чоловік. Чим же закінчиться таке протистояння? Це соціальна повість Марка Вовчка «Інститутка». Її можна прочитати приблизно за годину.